Велика приємність бути в Житомирі. Це наша не перша подія, але такого формату перша подія в Житомирі. І колеги-журналісти запитали, чому Житомир? І відповідь, вона полягає завжди в людях. Ми в Аспені, і я думаю, кожен з вас у своїй справі розуміє, що найбільша цінність – це люди. Люди, з якими ми взаємодіємо, люди, які поділяють наші цінності. І я щаслива, що тут, в Житомирі, є фантастична група людей, які... Наші аспенівці, які творять позитивні зміни в місті, які були раді нас бачити сьогодні тут. 8 років тому ми створили фестиваль ідеї разом з Єгором Гребєніковим, з Impact Hub Одесою, які є нашими партнерами. Це був великий, я думаю, частина з вас була, це був великий фестиваль, море, Одеса, сонце, знаєте, все, як ми любимо. Більше 2000 людей, це був такий простір велетенського обміну ідеями, натхнення, обговорень, діалогів. Проте, після початку Великої війни, очевидно, ми не можемо проводити це в Одесі, ми не можемо робити в такому масштабі цю подію. Тому з минулого року ми вирішили не зупинятись, робити менші формати до 100 людей, і тому нас сьогодні набагато менше. Це лише за запрошеннями, це лише друзі і друзі друзів з питань безпеки. Але в той же час ми вирішили їхати в різні міста і містечка. Ми побачили, наскільки важливо, наскільки надихаюче для двох сторін. І тих, хто приїжджає, і тих, хто зустрічають. Оцей, власне, обмін, який відбуватиметься в нас сьогодні. Я дуже хочу подякувати нашим хостам, які нас приймають, це Сергію Сухомлину. Але ви аплодуєте, я розумію, що всі трошки втомлені, така погода, але ви активно зараз аплодуйте нашим друзям. Сергію Сухомлину, житомирський міський голова, хто багато допоміг нам сьогодні. Також Віталій Кузьмін. Є він, Віталій? Віталій Кузьмін, член Аспен Інституту, власник компанії Alice Labs UA. Також підтримав проведення події Сергій Крамаренко. Сергію, дуже дякуємо. Людмила Зубко, її не можна не помітити. Людмила завжди двигун позитивних і підтримує будь-які позитивні ідеї, ініціативи. Та Жанні Соловйові, яка є головою правління фонду громад Житомира. Не бачу поки що Жанну. Тому, друзі, я дякую вам, що ви з нами сьогодні. Закликаю вас бути активним. От Віталій прийшов. Ми вже тобі подякували, а ти прийшов тільки. Ура! Я зупинюсь тут, в нас вже чекають наші чудові спікери першої панелі, в нас буде 2 панельні дискусії, потім 3 частина, вона буде інтерактивна, це буде дискурсивний форум, де кожен з вас може стати учасником, поділитися своїми ідеями, турботами, і ми будемо мати такий ширший діалог. А перед тим, як ми перейдемо до нашої першої панельної дискусії, я хочу надати ще слово співорганізатору нашої події Єгору Гребеннікову, який до нас звернеться, напевно, з онлайну. Дякую. Дорогі учасники Днів ідей, наш захід залишається майданчиком для зміцнення взаємодії лідерів. Усі разом ми продовжуємо шукати відповіді на найскладніші актуальні виклики, а також об'єднувати зусилля і створювати нові партнерства, підсилювати одне одного та розвиватися. Другий рік поспіль ми проводимо Дні ідей у 3 містах України. Спочатку через безпекові обмеження, а тепер також із розумінням, наскільки важливими є синергія та спільна дія як на державному, так і на місцевому рівнях. Цей формат показав свою ефективність. Водночас я мрію і вірю, що у майбутньому ми, як і раніше, проведемо масштабний фестиваль ідей у нас в Одесі. А більшість думок звучатимуть сьогодні, трансформуються в дії. Запрошую вас до обговорення та бажаю, щоб воно було продуктивним. Змістовної нам події. І я запрошую на сцену нашого модератора першої події Геннадія Зубка. Давайте активніше, нам треба трошки енергії. І Геннадій запросить наших спікерів, панелістів першої панельної дискусії. Так, я прошу Дмитра Завгороднього, заступника міністра освіти. Прошу. Наталію Ємченка, групу СКМ. Романа Боднара. І Сергія Сухомлина, міського голову.
дискусії трошки. Тема у нас буде дуже складна, і скажу, вона є не тільки новою для України, вона є взагалі актуальною, тому що вона, я думаю, одна із найбільш викликає такі потреби зміни в інфраструктурному і змістовному плані, і це стосується, можливо, для всього світу, те, що стосується не тільки війни, а й стосується взагалі і техногенних катастроф, і всіх інших напрямків. Тому основне питання сьогодні буде до панелістів, яким чином адаптувати освітні процеси до військових викликів, до зміни в умовах поведінки, і саме головне, яким чином подивитися на ті плани, які стосуються для України в найближчому майбутньому, а це найближче майбутнє для кількох поколінь. І от я, як голова наглядової ради Києво-Могилянської академії, ми постійно про це думаємо, і думаємо не тільки про те, щоб побудувати нові спеціальності, нові факультети, запустити центр для підготовки наших ветеранів, яким чином допомогти їм потім адаптуватися до умов післявоєнних, але саме головне, що і стосується змін в інфраструктурі. Тому я б хотів би, щоб всі панелісти також подумали, які от в двох напрямках, да, з точки зору, які ми повинні робити інфраструктурні зміни, і що ми повинні робити змістовно. І яким чином взагалі поміняти парадігму в Україні, яка за роки незалежності йшла, так знаєте, відходила від військової підготовки, відходила від багатьох процесів, які стосуються цивільної оборони, техногенних катастроф. А зараз все перевернулося, і нам треба думати в першу чергу про це. Яким чином повернути повагу для проходження військової служби? Яким чином повернути увагу суспільству для того, щоб дати можливість в освітніх процесах запустити це? І ми бачимо в інших країнах, це не стосується тільки Ізраїлі, де в Цехалі служба – це практично соціальний ліфт. Це стосується, наприклад, і в Японії, коли з дитинства дитинка готується до сейсмічної небезпеки, до інших напрямків. І я б хотів би отак от по ходу пройтись і перше питання задати. Як ви бачите взагалі от адаптацію освітніх процесів в умовах військових викликів? Перша, пані Наталя, да, прошу. А який регламент, бо я можу? Дивіться, я буду зупиняти. Якщо я буду відчувати, що змістовна складова, так сказати, зменшується, я буду зупиняти і задавати або нове питання, або переходити до наступного питання. Да. Ну, дивись, взагалі я хочу сказати, що тема освіти для нас, як для бізнесу, для мене особисто, як мами чотирьох дітей, ну, просто повністю, вона є абсолютно центральною фігурою. Для нас, як для бізнесу, перш за все, тому що ми індустріалісти, тобто ми індустріальний бізнес, і ми боремося за те, щоб люди йшли в індустрію, тому що за роки незалежності індустрія перестала бути чимось супер таким фенсі, супермодним і сприймається скоріше як щось пострадянське. Насправді індустрія і війна це ще раз показала, енергетика і металургія – це база і основа. Я страшенно люблю індустрію. Мені здається, що людина, якщо вона хоча б один раз приїхала на металургійний комбінат, спустилася в шахту, піднялася на вітряк, ну, тобто намацальне, щоб щось вона зустріла, вона закохається. І тому... Пані Наталі, я вибачте, мене мої дядьки спустили в шахту в 6 років. На 1,5 кілометра, це було жарко, 40 градусів, це було темно. І скажу чесно, я після цього шахтером точно не захотів ставати. Ні, це ж було дуже давно. Ну, я це не про твій вік, але ну, це, очевидно, це не було так, як зараз. Зараз це інший експірієнс. Особливо, ну, на наших підприємствах так точно. Це прям, ну, це досвід. Так от, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що... для нас зараз тема освіти є абсолютно центральною, але ми її вирішуємо, ну, умовно, знизу. Ми завжди в ній, але ми вирішуємо знизу. Я можу детально розказати, як. Велика штука в тому, що ми, як і у всіх інших галузях, але освіта, мені здається, вона, ну, така наскрізна. Ми маємо великий шанс і насправді зобов'язання помислити освіту не build back, тому що багато чого зруйновано, build back better. Ми, до речі, разом з Міністерством освіти зробили невеликий пілот, з Мішою Федоровим, невеликий пілот. Ми взяли 5 типових радянських шкіл і
зробили концепту і робочку, профінансували ми, по дерадянізації таких шкіл. Чому? Тому що зараз будуть йти гроші, і вони вже йдуть у відновлення шкіл. Немає фізичне, немає нічого постійного, ніж тимчасове. От як зараз його відремонтують, таким воно буде наступні 10-20 років. Радянські школи будувалися для того, щоб виховувати радянських дітей. Чи є сенс нам відновлювати радянські школи, як вони були, якщо ми мислимо нову школу, НУШ, якщо ми мислимо новий курікулум і так далі. Фізичний простір диктує. Це один з прикладів. Насправді у всій освіті зараз відбуваються карколомні зміни, і те, яким чином побудувати освіту за принципом «build back better», тобто відбудувати краще, ніж було, це офігезна задача і амбіція, і з моєї точки зору є великі шанси все зробити класно, тому що класна команда у держави, класні команди у муніципалітетів, правда, класні в освіті. Ми багато цим займаємося. В чому виклик? Головний виклик в тому, що ми насправді достеменно не розуміємо, якою буде Україна, ну і під що будувати. Тобто ми в такому agile. Нам потрібно щось перебудовувати на краще, але не зовсім зрозуміло, приклад енергетики. Ми не знаємо, якою буде енергетика, як буде відновлюватися енергетика. Ми апологети того, я зараз такі штуки скажу, що не потрібно відновлювати теплову енергетику. Ну, не потрібно її відновлювати. Але з огляду на те, там, куди зараз інвестує держава, наприклад, у відновлення ТЕС, да, виглядає так, що зараз в них ввалять гроші, і це означає, що теплова енергетика залишиться з нами ще надовго. А з цього питання, на що вчити дітей? Тому, мені здається, є універсальні штуки. Універсальна штука – це молодь потрібно закохати в індустрію і взагалі в те, що ми називаємо профтехосвітою, повернути взагалі таке поважне відношення до того, що в нас називають робітничі спеціальності, тому що вся Німеччина, ну, 90 дітей в Німеччині йдуть в коледжі і технікуми. А те саме відбувається, я не знаю про Польщу, але те саме відбувається в Австрії. Ну, я скажу, ви зачепили дуже важливе питання, тому що у нас в Україні всі вважають 90%, що треба вищу освіту мати. Чому і так? Це одне із ключових питань, як розвивати економіку, коли всі мають вищу освіту, а найкращі технічні працівники на сьогоднішній день ми не маємо можливості. 100%. Мій персональний кейс, в мене старша дитина, вона дуже специфічна. Тобто це людина, яка дуже обережно ставиться до слова амбіція в цілому. Вона вирішила, що вона знімає кіно, і вона пішла в кіношколу. І вона сказала, я не готова отримувати вищу освіту, не готова. Вона закінчила кіношколу, прийшла до мене і сказала, я готова. Ну, тобто, коли є система, де ти, коли йдеш в коледж, розумієш, що буде відбуватися далі і так далі. Тобто, перше, це профтехосвіта. Мені здається, це суперакцент зараз. Все, що ми можемо разом зробити там, потрібно робити там. Друга історія – це освіта для дорослих. І тут, коли я кажу про освіту для дорослих, я не стільки кажу про якусь формальну або професійну освіту, скільки про те, що називається фолькшулі. Це ми трошки пізніше обговоримо, там під час питання, що саме да. Третє – це освіта для ветеранів. Окрема велика тема. Єдине, що я можу сказати по ветеранах, що нам не потрібно якось їх реінтегрувати, тому що їх нема куди реінтегрувати. Ми ніколи не будемо такими, якими були до початку повномасштабного вторгнення. Україна буде ветераноцентричною країною, де ветерани і військові будуть в центрі. Тобто нам потрібно знову не реінтегрувати ветеранів в якесь неіснуюче цивільне життя. Нам потрібно перебудовувати взагалі те, як це працює. І четверте – це ВПО. І по ВПО в нас величезний досвід. В Маріуполі був, коли ми через Маріуполь пропустили 130 тисяч ВПО, і 100 з них залишилися в місті, а здебільшого через освіту, тому що ми там створили величезний освітний кластер, і через роботу, як результат. Дякую, Наталія. Пане Дмитро, от в Наталі такий, знаєте, приклад був дуже класний з точки зору того, чи треба відновлювати сьогодні ТЕЦ, який зруйнований. Ну, ми знаємо, скільки сьогодні коштує відновити ТЕС на 1000 мегаватт, да, і скільки коштує, наприклад, побудувати таку ж саму потужність газопорошнівих станцій, які можуть бути більш ефективними. Да, капекси, можливо, будуть не меншими, але ефективність і децентралізація буде більшою. І от пані Наталія сказала про спільний ваш проект.
І я би хотів би вам, як людині, якої зараз, ну, я думаю, найбільш важче сформувати державну політику в цьому напрямку адаптації, да, то от хотілося б від вас почути, як ви це бачите, як державний службовець, як людина, яка формує політику, і саме головне, от наш майданчик, це також майданчик для комунікації, да, щоб люди знали, куди їм рухатись, що їм чекати в майбутньому. Ну, якщо загалом про от адаптацію до війни, мені здається, що Міністерство освіти більше половини часу займається саме питанням, як оце все адаптуватися до війни, починаючи з перших днів, а може навіть трошки і до цього. У нас є декілька таких, мені здається, важливих викликів, з якими ми інституційно не можемо впоратись. Тобто перше, це на відміну від наших колег, які працюють в інших країнах, ми працюємо одночасно в декількох різних контекстах, які існують паралельно і майже не перетинаються. Тобто у нас є діти, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, є діти, які виїхали за кордон, є діти внутрішньо переміщені з однієї території на іншу, вони там навчаються чи тут. Є діти, які навчаються дистанційно, наприклад, в Харківській області, є діти, які навчаються очно тут або ще десь. Є діти, які навчаються дистанційно тут, тому що немає укриття. Все це різні, якби, контексти, і в ідеалі мали б існувати прямо окремі команди або окремі департаменти, які займаються цими речами паралельно. На жаль, це не так, треба займатися всім цим одночасно, і кожен з цих пластів треба якось адаптувати до оцих умов війни. Тобто ми з перших днів намагаємося як зробити дистанційну освіту кращою, так і зменшити кількість дітей, для яких вона є єдиною можливою опцією. Будуємо укриття, там закуповуємо девайси для дітей, вчимо вчителів. Це все зрозуміло, це все оці адаптаційні кроки. І це одна така велика складність, з якою ми працюємо, тому що потрібно постійно переключатися від як зробити освіту, українську освіту для дітей, які за кордоном вже вчаться в інших школах, і треба, щоб вони не забули українську мову і якось повернулися, і мали український диплом, паралельно з цим, а як зробити освіту якіснішою тут. І тут я хотів би перейти до другого. Я тут, оскільки це все ж таки аспеновська така подія, то я не хочу більше зосереджуватися на тих там укриттях, які треба побудувати, а на таких більш трошки філософських речах. От останнім часом ми часто дискутуємо, коли їздимо в різні області, міста стосовно реформ в сфері освіти, що наша проблема – це завжди дискусія між доступністю і якістю того, що ми хочемо зробити. Ну, для прикладу. Зараз вже більш ніж 2 роки війна, ми знаємо, у нас є тисячі дітей внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться на Західній Україні, в місцях, де є школи, які працюють очно, але ці діти вчаться дистанційно в, наприклад, школі Донецькій, Харківській, якісь інші. Чи це можна залишити як право людини, от сказати, ні, я все ще хочу вчитись в тій дистанційній там Донецькій чи Луганській школі. Чи в якийсь момент нам треба сказати, що дивіться, якщо ви знаходитесь на безпечній території, ви маєте піти в ту школу, яка ближче до вас, піти офлайн, тому що це якісніше. І таких питань насправді дуже багато. От наша трансформація загальної середньої освіти передбачає, що в 27-му році ми будемо мати старші школи окремі, такі high schools, як в Сполучених Штатах, Великобританії. Дуже хочемо такі, щоб були якраз і в Житомирі, теж знаємо, що над цим працюєте. Оскільки це якісніше. Тобто буде більше дітей в одного віку, у них буде можливість обрати свій профіль, обрати предмети на вибір, будуть найкращі вчителі сконцентровані в одному місці, вони будуть мати навантаження. Не так, як зараз вчитель хімії в якомусь маленькому містечку може викладати хімію, фізику, біологію, ще щось із захисту країни, ну і так далі. Цього треба якби позбутися і зробити в одному місці якісно. І що ми якби чуємо одразу, що ви закриваєте школу в нашому селі, чи раніше воно було всюди, а тепер нам треба їхати автобусом буде в Житомир, чи можливо навіть жити десь в гуртожитку, а це взагалі неможливо, ну і так далі. І от часто це питання між тим, чи готові ми, умовно, зробити щось менш доступним, але більш якісним. Ну, я скажу, що викликів у вас дуже багато. Я пам'ятаю, як ми приймали постанову про опорні школи,
І наскільки це пішло часу, ніхто не міг зрозуміти, як це приєднати якісь ще додаткові школи до опорної школи, як це діти будуть їхати на автобусі, який опір був. Позавчора спілкувалися з Сергієм Бабаком і Михайлом Вінницьким. Я уявляю, який опір іде по вищій освіті, да, по тому, щоб зробити більш якісно і більш доступно. І оце і ключовий меседж ваш, тому що сьогодні, мабуть, початкова школа, середня школа і старша школа повинна мати ще додаткові якісь в своїх стандартах додаткові формати, про те, що ви казали. Це тимчасово окупована територія, це переміщені особи, це онлайн, офлайн формат. І ви знаєте, от ключове, мабуть, те, що від вас прозвучало, це те, що як зробити, щоб воно було одночасно і якісно, і доступно. Я думаю, що от одночасно воно не буває. Ну от я маю на увазі, оце основний був меседж. Ну, це мета. Не те, що можна зробити одночасно, а я б сказав так, що я от прийшов в це міністерство виступити на боці якості. Тому що я вважаю, що от краще хай буде далеко, туди важко дістатися і так далі, але буде якісне, буде от найкраще. Я от хотів би, щоб у нас щось було в країні найкраще в світі. Не щось у нас в країні в кожному селі. От, а щось десь в одному місці, але найкраще. Ну, от вища освіта, на жаль, ви знаєте, батьки вважають трошки по-іншому. Да, їм простіше, щоб було поряд, да, а яка там вже якість з'ясовується тільки після того, як дитина закінчить школу. І я вам скажу, у нас дуже багато освітян в аудиторії і в нашому залі знаходиться. І також, я думаю, що прохання до всіх, у нас після панелі буде час для того, щоб задати запитання залу. І те, що вас турбує, це дуже важливо. Єдине, що ми повинні завжди пам'ятати, що освіта середня – це один раз на життя. Вищу освіту ми можемо отримати коли завгодно, скільки завгодно, а от як прийде дитина середню освіту, це і буде її практично фундамент майбутнього. Пане Роман, ви сьогодні практично лідер HR-процесу в Україні. Ви очолюєте компанію, яка займається, ну, вибачте, я так скажу, жорстко хендхантингом топ-фахівців. Як ви бачите, от, що б треба було адаптувати в освітніх процесах з точки зору вже бізнесу? Я можу трошки до цього через інше підійду, бо сьогодні вранці, коли я їхав з Києва в Житомир, я зайшов в Хані на Ярвалу і там зустрів свого товариша. Він зараз заступник командира однієї з бригад, яка на сході обороняє. І ми там слово за слово, як в тебе справи, що ти робиш. Він мені розповів про ситуацію, яка в нього нещодавно склалася. Вони отримали поповнення. Значить, поповнення з хлопців, яких мобілізували от нещодавно. Ну і там взвод захищав якусь лінію оборони, сидів в траншеї. І от вранці, коли був туман, два російських в хлам п'яних аватара випадково забрали на позиції цього взводу, який був на 90% з новомобілізованих людей. Наші хлопці так перелякалися, що покидали автомати, залишили позицію і втекли. Двох в хлам п'яних російських солдат. Значить, коли почали робити внутрішні розслідування, ну там, чому це там відбулося, там і таке інше. Головне, що ті, хто от зараз служать, сказали як колективну причину, а нахріна воно мені це все здалося? Я на це не підписувався. Мене сюди притягли за шию, умовно кажучи. І це піднімає дуже велику фундаментальну проблему, яка у нас зараз є. Що нам, як Україні, доведеться побудувати глибинне розуміння на всіх рівнях суспільства, що таке бути громадянином, що таке громадський обов'язок, що таке бути українцем і чому це мій обов'язок захищати країну. І це призводить нас до питання, яким чином, на яких рівнях, за рахунок яких інструментів ми маємо нашим дітям давати не тільки віру в те, що Україна існує саме завдяки ролі кожного, а які, чому я як чоловік чи жінка маю заплатити найдорожчим життям для того, щоб захистити нашу країну і незалежність. І моє глибинне прагнення, що
і компанії, і освітні інституції різного рівня, пестування, зрощування громадської свідомості зараз, особливо, коли у нас є найкрутіший шанс відновити оцю українську ідентичність, ідентичність України, відповісти, що ми як Україна є, хто ми як українці є. І коли ми говоримо про адаптацію, як посилити спроможність нашого війська, то знову ж таки той командир, мій товариш, каже, що я оцих 15 новоприбувших з такою мотивацією, з таким відношенням до служби, до розуміння свого обов'язку, залюбки поміняв на одного ветерана, того, що прийшов з перших днів як доброволець, мотивований і встав на захист нашої держави. Тому моє особисте відчуття, що... Ну, це знову ж таки про Aspen, те, що робить Aspen. І інші організації, які цьому приділяють достатньо довго часу. Це нам інтеграція, пробудження громадської свідомості – це одна з ключових задач, як на мене. Дякую, пане Роман. Ну, я думаю, що те, що ви сказали, що ті пасіонарії наші, які пішли з першого дня на фронт, вони в першу чергу виграють для нас всіх час. Для того, щоб ми не думали про те, що це буде... Лінія оборони, вона буде завжди стояти. Ні, вони виграють час для економіки, для освіти, вони виграють час для більшої підготовки країни до цих викликів. І, пане Сергій, у вас, от, знаєте, на рівні місцевого самоврядування завжди відбувається, знаєте, агрегація всіх рішень з усіх боків. Чому? Це і державна політика, яка формує стандарти і нормативи, це і бізнес, який постійно звертається з запитами, да, для допомоги інфраструктурної, для допомоги адміністративної. Це і ті процеси, які на вас покладаються повноваженнями, в першу чергу освітній процес, який вам делегований державою, але ви сьогодні на передньому краї. Я завжди казав, що коли працював віце-прем'єром, що до мене попасти на прийом дуже важко, бо зайти в Кабмін дуже важко. А до міського голови сьогодні може зайти будь-хто. Да? І тому, в принципі, це передній край, який постійно вимагає вирішення і операційних питань, і, саме головне, впровадження тої політики, які всі сьогодні питають у вас, тому що школа у вас, медичні заклади у вас, професійно-технічні заклади теж уже у вас, от, ну, 50 на 50, але будуть у вас. Да, і тому, от як ви бачите ці кроки, і, можливо, скажете, що вже зроблено. Доброго дня всім. Для мене особисто це дуже-дуже складна тема. Да? Я міг би зараз розказати, що робити по енергоефективності, що робиться в Житомирі, як ми будуємо дуже багато альтернативних проєктів в плані забезпечення електроенергії. І от сьогодні ми знаходимося в Житомирі, я впевнений, що сьогодні в нас не буде відключень, бо в нас їх не було і не буде, дай Бог. Да. І навіть сезон 22-23 року ми прийшли, за цей сезон було 2 чи 3 відключення. І, ну, ми знаємо, як це робити. І освіта... Просто зараз компанія ДТЕК, яка також входить до СКМ, вона теж це чує. Да, так, да. Насправді це ідеальна картина світу. Ну, ідеальна картина світу, де, ну, об'єктивно, де є, ми, у нас є програма, і ми там також з Міністерством освіти її обговорювали, які 15 років про енергоефективні школи. Вона в Дніпропетровській області, пілот працює. Ми свідомо інвестуємо, і нарешті в цьому році, я сподіваюся, це буде програма для всіх шкіл в Україні, щоб діти взагалі розуміли, що таке енергоефективність. Тому що вона неможлива на рівні ДТЕК і на рівні держави. А тому там тільки овації. Я вибачаюся. І я точно знаю, скільки нам потрібно до січня запустити ще газопоршнівих, щоб знов залишити от таким надійним місто Житомир. Чому освіта складна особисто для мене? Тому що, знаєте, є тактичний рівень, те, що ми потрібно забезпечити дітям під час війни, є якісь стратегічні речі, які ми теж повинні проговорювати, працювати і вибудовувати. Декілька прикладів. Наприклад, коли російські літаки в лютому, в березні 22-му просто кидали бомби, літали просто над Житомиром і кидали бомби, у нас працювало в той час 2 дитячих садочка. Да?
от в нас вони працювали, бо ми повинні були забезпечити батькам, тим, хто працює там військовим в інших різних службах, повинні були забезпечити цю послугу. Ми першими відкрили дитячі садочки вже в кінці квітня в Україні 22-го року. У нас майже всі школи обладнані бомбосховищами, укриттями. І тут вдячний Міносвіти і ЮНІСЕФ, які на базі Житомира розробив типові проекти для того, щоб не кожне місто і кожна громада виробляла щось там, видумувала собі з проектом укриття. Ми розробили типові проекти там для школи на 100, на 200, там на 500 дітей там, і так само садочки. От. І у нас багато тих проєктів, які в школах є. Але чому? А, у нас, наприклад, три дні назад від нас поїхала велика делегація з Дортмунда, 19 було там посадовців, депутатів з Дортмунда. Вони казали, коли ми їхали в Україну, тільки два з них були колись в Україні, вони казали, ми їхали, як, чесно кажучи, як країну третього світу. Те, що ми вас побачили, ну, от там, надання адмінпослуг. Це набагато краще, ніж у нас в Німеччині працюють. Навіть сучасна лікарня, там, і це теж їх вразило. Але коли вони прийшли в школу, яку ми побудували, там був архітектор міста Дортмунда, він сказав, скільки років в цій школі? Казали, це ми її будували за допомогою Геннадія Григорійовича, коли він був віце-прем'єром на правах реклами. От. І... Це дуже дорого. Так. Да. І коли вони запитали, коли ви її побудували, ми кажемо, ми її здали в 17-му чи 18-му році. Вони сказали, ми тільки два роки назад в Дортмунді почали застосовувати ті рішення і ті ідеї, які у вас тут реалізовані вже були в 18-му році. Але чому складно? Бо навіть коли ми побудували цю школу суперсучасну, всередині нічого не змінилося. Коли ми, я... Випадково через місяць заїхав в цю школу, я бачив там тенісні столи, які стоять, діти на них не грають. Ці сучасні простори в коридорах, нікого не було, Wi-Fi запаролений і багато чого іншого. На запитання чому, ну так, ну в чим були в нас, у нас була закрита відверта розмова з колективом школи. Така трошки остра. І через два місяці вони показали абсолютно нову програму. Сьогодні ця школа абсолютно інша. В березні, 4 березня 22-го року російська ракета влучила в нашу школу в центрі міста. І це моя біль, бо вже два роки Португалія обіцяє почати відновлення цієї школи. Поки що тільки обіцяють. Але ми розуміли, щоб не було так само, як... З нашої третьої школи ми тоді зрозуміли, що потрібно піднятися на рівень інший в плані освіти. Ми розуміли, що з 27-го року буде реформа старшої школи, але програми ще під старшу школу не було. Я невеликий спеціаліст в освітніх процесах, але в мене було до кого звернутися, до саме аспеневця Оксана Лісового, який в той час був в окопах під Харковом. І він тоді мені дав дуже декілька таких важливих порад. Тоді створили робочу групу, Аня Наваса, дуже багато людей з України, які війшли в таку от команду, і за допомогою фінського уряду він профінансував. Ми майже рік написали програму для 25-го ліцею, окремо для Житомира. Я думаю, що вона ляже в основу от реформи старшої школи. І знов кажу, чому дуже складно. Коли ми намагалися, ми презентували цю програму дітям, діти в захваті, особливо ті, які закінчили школу, вони казали, ми хотіли навчатися по таким програмам. Коли ми спілкувалися з вчителями, да, то дуже багато було питання, на що воно нам це потрібно. На що нам 50% англійської мови, у нас державна мова українська. Ми кажемо, будуть курси англійською, високого рівня, безкоштовні, у нас два роки є підготуватися. Ми будемо обмінюватися досвідом, ви поїдете навчатися в Фінляндію, в Португалію, вже були в Естонію, були домовленості і вже такий обмін йде. 15% людей сказали, що вони готові
навчатися підвищувати свій рівень. 15. От це теж дуже величезна проблема, яку поки що от не знаю, як нам от зрушити з міста. Тому от проблематика поки така. Я думаю, що вихід з стану комфорту – це для всіх дуже болісно. Да? Колись ми починали реформу децентралізації, приїхав в Тернопіль, і одна, значить, управлінкиня, да? Значить, встав і казав: Геннадій Григорович, ми все розуміємо, що буде добре, але це як ремонт в хаті. Всі знаємо, що буде добре, але все одно стрес. Да? І тому, ну, дійсно, питання щодо зміни інфраструктури, це можна зробити, але коли змістовно наступає питання, то саме йде питання змін всередині людей. І от для нас дуже важливо, що освітній процес розглядається саме як зміни всередині людей. Да? Це і діти, це і підлітки, це і дорослі люди, тому що от ми казали про освіту 50+, що нам треба з цим робити. От. І саме головне, що всі повинні бути залучені в цьому процесі. І от в цьому питанні в мене, пані Наталя, до вас наступне питання. Знаєте, от ми в Києво-Могилянській академії завжди мріяли створити медичний факультет. У нас їх 48 в країні, і казалось би, ну ще один медичний факультет, ну ще одна лікарська справа. Але є запит від суспільства, тому що приходить там Добробут, ще інші компанії, кажуть, от нам подобаються могилянці. Ну, по своєму, в принципі, ставленню, принципам, але у вас немає взагалі лікарської справи, нічого. І у нас, а нам нічого не вдавалося, тому що коштів немає. В той же час Добробут паралельно розвивав, як і компанія ДТЕК, свій університет. І Мединвест теж. І, відповідно, в них теж не вийшлося. Чому? Тому що інтернатуру запустили, магістратуру запустили, одну спеціальність, а далі нікуди, тому що світоглядну програму дати – це дуже дорого. Набрати професорів, які будуть викладати. І отут ми знайшли спільну мову. Ми підписали меморандум, Калашников нам дав університетську клініку і дав те, що стосується інтернатури. Ми зараз готуємо світоглядну частину, і я думаю, що в кінці кінців у нас знайдеться оце мова між бізнесом і освітою, і побудується нова така якість. Тому що, скажу чесно, я от скільки бачив прикладів створення таких центрів окремо бізнесом, ну не вистачає, тому що ніколи виробничник не може бути класним викладачем. От як ви бачите зміни в освітній системі і запит від бізнесу сучасно? І не забуваємо, що у нас дні ідей, і сьогодні присутні в залі, вони чекають якісь інсайдів, якісь кейсів, якісь ідеї, які вони можуть завтра впроваджувати в себе і використовувати це. Дивіться, я, ну, можливо, я зараз буду йти трішечки всупереч там певним трендам, але я дуже вірю, що рівень вищої освіти в Україні зараз встановлюють і найближчим часом будуть встановлювати приватні вищі. Просто тому, що трішечки інша філософія, ми можемо дивитися науку, на КСЄ. Ми зараз зайшли в дуже складний для нас процес Мединвест політехніки, складний, тому що ми планували Мединвест політехніку в Маріуполі, вона майже збудована була. І зараз це такий університет трішечки без, у нас футбольний клуб Шахтар, це клуб без домашньої арени. І в нас Мединвест політехніка, це зараз, тому що поки що, ну ви знаєте, що будь-який виш, ми починаємо з магістерки, ну і далі рухаємося. І от магістерка перша випустилася в цьому році, і зараз вони починають рухатися в бік бакалаврату. Ну, поки що без матеріально-технічної бази, що для технічного вишу неможливо. От просто неможливо. І починаємо думати, де це робити. Чому ми віримо, що приватні виші відіграють дуже важливу роль? Це не означає, що не потрібно державних вишів. Це означає, що от з точки зору певного прогресорства, експерименту, руху вперед, у приватних вишів є більше свободи і більше ресурсу. Ну, just like that. Тобто просто так. При цьому, наприклад, Мединвест політехніка, коли вони починали, вони думали, що вони будуть йти в партнерстві з КПІ, і в результаті вони йдуть в партнерстві з університетом технічним Дніпропетровським і вважають його супернадійним партнером. Взагалі, от все, що зараз, я коли сюди їхала, я поговорила з Мединвестами, з ДТКом, з HR-ами, з HR-директорами. І дуже класні відгуки щодо технічної освіти в Дніпрі. От, ну, і при тому, що вони відпрацювали дуже інтенсивно, ну, весь регіон.
У нас є Академія ДТЕК. У Академії ДТЕК є філія. Академія ДТЕК – це, по суті, корпоративний університет, він в Києві дуже активно працює з зовнішнім ринком. Філії здебільшого працюють в регіонах, де є об'єкти ДТЕКа. І я сьогодні зателефонувала Лені Сєміч, це черді ДТЕК, і спитала, скажи, будь ласка, в чому сенс? Чому ви не можете робити це з профтехом? І вона сказала, дивись, в профтех, профтехи зовнішні випускають 20 професій, потрібних нам, а ще 50, всього у нас є 70 видів професій, які нам потрібні, ще 50 ми робимо самі на базі філії Академії ДТЕК, тому що їх просто немає. Їх просто немає. Частина з них, ну, ми, по суті, їх створюємо на ходу, тому що змінюється, ну, наприклад, вітер, він там не так давно з'явився. Ми самі виховуємо спеціалістів для вітру, наших, для вітроелектростанцій і так далі. От зараз всі активно обговорюють газові турбіни і так далі. І коли мене питають, в чому головний, там, ну, головне обмеження, щоб люди вміли. Ну, тобто завжди люди, це не технології, це не гроші, да, щоб були спеціалісти і, ну, їх було достатньо. Ми коли монтували Тилигульську ТЕС, всі західні компанії, це була зима 22-23 року, вони на початку повномасштабного вторгнення відізвали свій технічний персонал і все. Ну, тобто і все. І ми встановлювали це з українським підрядником, який робив це вперше. І вони на нашому об'єкті вчилися це робити вперше, тому що в Україні цьому не вчили. Ну, тобто була практика, здобута взимку в Миколаївській області, нічний монтаж. Ну, не хочу розповідати, як це було. Але тепер ми знаходимося в ситуації, що нам в цілому не потрібні, ну, не критично потрібні іноземні інженери, і ми можемо це більш-менш робити самі, але в невеликому обсязі. Далі потрібно зрозуміти, скільки їх вітроелектростанцій потрібно, і в цілому ми можемо робити свій власний курс там, разом із... безумовно, іноземними, там, іноземною експертизою. Я спитала у наших бізнесів, як ми готові, наприклад, співпрацювати з профтехом. Все просто. Ми готові давати викладачів, ми готові давати нашу матеріально-технічну базу, ми готові брати на стажування, ми готові брати на роботу. Чи готові ми робити більше? Відповідь така. Ми готові заходити в наглядові ради декількох профтехів, дивитися, як це працює. Ми, напевно, готові навіть працювати, ну, певним чином інвестувати, але ми хочемо розуміти, як це буде працювати. Ми не розуміємо, як це буде працювати. Тому теоретично ми готові, а практично потрібно помацати. Ми, ну, це все намацяльне. Да? Дайте нам подивитися, як це працює. У бізнеса немає бажання капсулюватися, абсолютно. У бізнеса є бажання розуміти, ось наші гроші, а що буде нам... Ми дуже транзакційні в цьому сенсі. Ну, тобто, там, візіонерства не вистачає. Ви готові вкладати в себе, ну, через підтримку освітніх процесів? Не так, в індустрії. І тут дуже важливо, що ми дуже часто знаходимося там сильно попереду всієї індустрії, це боляче. Нам дуже хочеться, щоб там були не тільки ми, і ми питаємося розштовхувати, в альтернативці це повеселіше, в енергетиці в цілому, в металургії це досить боляче. Ну, це таке, я не знаю, українське брем'я лідерства, певне. Пані Наталя, дуже дякую. Я вам скажу, що я абсолютно з вами згоден, що саме якість роботодавця диктує якість освіти. І скажу, як би там не було, освіта завжди буде трошки позаду бізнесу, який йде по інноваціям і імплементує інновації швидше. Але оця співпраця, про яку ви кажете, вона дуже важлива. З точки зору того, що ви кажете, приватні виші, вони будуть диктувати практику. Да, у нас, от, наприклад, є зараз ситуація, коли є Український католицький університет, який є приватної форми, да, він є як би колегіальний, але є приватний. Є, наприклад, Києво-Могилянська академія, яка була в свій час приватним, потім стала державним. Ми постійно відчуваємо на собі ситуацію, коли вправо-вліво неможливо, да, а от тут тільки треба було вчора. І я тут ратую більше за фінансову автономію, хто у нас тут з державних вищих навчальних закладів, да, це той
шлях, який може дати можливості для того, щоб трошки поміняти корпоративну систему управління. От, я тільки хотіла сказати, Ген, дві речі. Це гроші, це система корпоправління. Насправді ми виграємо не тому, що у нас є якась там пігулка. В нас система корпоративного управління, так як ми керуємо бізнесом. Насправді є ось цей п'ятий елемент, секрет і так далі. Якщо в вищих державних не буде справжнього корпоративного управління, вони не зможуть адекватно конкурувати. І гроші – це, типу, результат корпоправління. Але я вам скажу свого досвіду. От скільки намагалися провести адміністративну реформу, провести реформу місцевого самоврядування, поки ми не прийняли закон про фінансову децентралізацію, ще без закону про об'єднання громад, ще без передачі повноважень, ніхто в це не вірив. І ніхто не хотів про це думати. Як тільки люди побачили, що є кошти, за які треба поборотися, зразу все поїхало. І от, пане Дмитро, у мене питання до вас. Да, там було питання, там, які конкретні заходи, значить, міністерство здійснює. Знаєте, я в це скажу, вірю, але через пару років. Чому? Тому що інерція прийняття державної політики, її імплементації, і, як я кажу, для нас, українців, завжди мацабельність вже того, що ми можемо почути, відчути, да, це дуже довгий інерційний процес. Але все-таки хотілося б від вас почути, як ви зараз бачите оцю зміну освітніх процесів, які конкретні заходи ви зараз вже робите для того, щоб ми відчули це, може, там не завтра, але ми розуміли, що цей процес запущений. Скільки у мене часу? Ну, це дуже обширне питання. Насправді, міністерство... Можливо, те, що ви хочете донести, да, до освітян, до людей, тобто, ну, те, що для вас комунікаційно сьогодні найбільш важливо, щоб люди готувалися до того, що рішення прийняті, вони будуть імплементовані, і тоді ми звузимо цей перлік заходів, які і вже зроблені. Якщо був такий тільки один меседж, я б сказав, що от у будь-якого нашого рішення є дуже якби обґрунтування. Ну, тобто, наприклад, якщо рухаються ці об'єднання університетів, на це є, ну, на це є свої причини. В деяких випадках ці причини – це вже порівняно з рятуванням одного з цих університетів від, ну, там, дефолту або того, що ми потім будемо розгрібати мільйони. Пане Дмитро, я приведу простий приклад. Також саме говорив про банківську систему в 2015 році. У нас була величезна кількість банків, які працювали як помойна яма. Я зараз не перевожу стрілки на освітній процес. Але ця оптимізація, вона вже просто повинна бути, тому що 90% українців, які хочуть отримати не освіту, а хочуть отримати диплом, ну, бумагу таку, знаєте, де от написано «диплом». Да. А для бізнесу компетенції цієї людини, яка, або дитини, яка закінчила цей освітній заклад, це не диплом. Це те, що вона може завтра зробити на підприємстві. І тому ви абсолютно правильно кажете, що це не оптимізація, це просто вже питання виживання. Саме так. Ну, загалом можна окреслити наш рух в вищій освіті, і він буде от з нами зараз, потім буде його продовжувати хтось інший і так далі. Це рух до більшої конкуренції в цій сфері. Тобто, чим менше оцього регулювання, яке зав'язане на кількості парт, вчителів чи ще чогось, а більше ми переходимо. Зараз, наприклад, ми знову повернулися до формули фінансування, тобто є певні показники ефективності, залежно від них заклади отримують фінансування від держави, а можуть його витрачати, як вони вже вважають за потрібне. Тобто не за своїми там кошторисами чи штатними розписами чи ще чимось. Це призводить одночасно до того, що є ті, хто отримують більше, ніж минулого року, і ті, хто отримують, ну, суттєво менше, ніж минулого року, і їх треба одразу рятувати. Що, як же так, ми не виживаємо. І оце, ну, теж така дуже цікава атмосфера, оскільки я от, чим більше працюю в державному секторі, тим більше хочу зробити якусь, знаєте, таку вимогу, що на керівній позиції у вас має бути досвід роботи не в державному секторі, десь на якихось позиціях, хоча б декілька років. Тому що, ну, я іноді дивлюся, як люди кажуть, от, ви закриваєте наше там ПТУ, чи школу, чи цей університет, який, в якому вже ніхто не вчиться. І я дивлюся, якщо б це була приватна система, це закрили б 10 років тому. Ну, тому що подивилися б, яка демографія, у нас немає клієнтів, наші клієнти десь в іншому місці, все, рухаємося далі. Тут ми інвестуємо і продовжуємо ці неефективні наші витрати, відтягуючи якісь речі, які важко робити, вони можуть бути непопулярними чи складними, ну, і їх комусь
випадає якби доля робити ті чи інші, приймати ті чи інші рішення. Тому насправді дуже складна ця робота, але проводячи ці аналогії, мені здається, що от в вищій освіті чим менше буде цього державного регулювання, чим більш буде конкурентне середовище, тим буде краще. Ми дуже віримо в створення наглядових рад, в певні процедури призначення справедливого керівництва, виставлення йому ключових показників ефективності, ну і так далі. Це те, до чого ми зараз крок за кроком рухаємося у вищій освіті. В професійно-технічній освіті тут те саме. Є у нас 600 закладів освіти по всій країні, саме от профтех, з яких більше 100 – це заклади, де менше 100 учнів зараз. Тобто це ті, які ну, точно вже треба закривати і так далі. Але достатньо часто це відбувається як? Окей, цього року ми не будемо набирати нових, наступного року ми випустимо ще цих, через 2 роки ще випустимо останніх, і от через 3-4 роки ми це закриємо. Тобто на цей період ми витратимо ще з там, бюджету декілька десятків мільйонів на те, щоб це відбулося дуже-дуже все так поступово, ну і так далі. І це навіть в умовах війни все одно відбувається саме таким чином. Тому що це складно ну, вести ці діалоги з тими, хто там працює, з тими, хто там вчиться і так далі. У нас Житомир нещодавно бачив такий діалог, який був винесений по об'єднанню 2 університетів. І скажу відверто, це була така, знаєте, взагалі історія в тому, що всі розуміють, що це потрібно робити, але ніхто не хоче. Я був в Сумській області, в маленькому селі, де поряд з ним містечко Лебедин, в ньому у нас є, от увага, в Лебедині є медичний коледж, педагогічний коледж і ще є величезний профтех, в якому колись, я не знаю, скільки тисяча дітей вчилося, тобто він ну, просто колосального розміру. І біля цього Лебедина є селище Синівка, в ньому теж є профтех, туди їхати машиною 20 хвилин. І один, і другий аграрний. Я приїжджаю в той другий і кажу, давайте ми вас приєднаємо до Лебедина, будете їздити туди автобусом, ми тоді туди купимо вам трактори, щось там, комбайни, ми землю об'єднаємо цих 2 училищ. Приїжджає голова громади і каже, ну от я тут костьмі лягу, але цього не буде. Я кажу, чому? Ну будеш краще всім. Він каже, ну перше, тут вчився мій племінник, тут вчився мій там дідусь, там і так далі. Я не буду тією людиною, якби за каденції кого тут закінчиться цей профтех. Друге, у нас тут кожна друга людина працевлаштована в цьому селі. Ви його знищите, що ми будемо далі робити? І оце ну, відбувається в кожному такому окремому випадку. Але рух, він, те, що я бачу, він лише в одну сторону. Тобто відкриватися вони там не будуть. І чим швидше цей рух буде відбуватися, тим менше ми будемо якби самі на собі паратизувати, коротше, з'їдати ці гроші на оцю нашу неефективність, на оці неприйняття певних рішень, ну і так далі. І тим швидше ми перейдемо в той час, де ці гроші буде достатньо, щоб була якість. Ну, я скажу, що взагалі мені дуже приємно це чути, тому що в свій час, коли Уляна Супрун стала міністром охорони здоров'я, вона почала займатися питаннями 3-го рівня, да, і там інститутами, і в академії. І в нас стало з'ясовуватися, що 90% фінансування нашої науки в академію, наук, йде на фінансування капітальних витрат і комунальних послуг. А 10% йде тільки на наукові дослідження. А рейтинг наших вишів, це ви знаєте, що це не працевлаштування, це не якісь там окремі заслуги по публікаціям, це наукові дослідження. Тому тут дуже важливо, щоб рухатись. Я вам скажу, комусь треба приходити в владу і брати на себе непопулярні рішення. Тому я думаю, що тут треба все-таки робити те, що ви робите, і воно дуже ефективне. І я з вами абсолютно згоден, що чекати, поки закінчиться останній викладач ПТУ, який вийде на пенсію, після цього закрити це ПТУ неефективно і сказати, ну слава Богу, ми тут зробили реформу. Тому що тут у нас багато людей, які думають, що еволюційним шляхом треба проводити реформу. Так не вдається. А от я б хотів би до пана Романа звернутися, от як до бізнесу, да? Які ви зміни очікуєте от в умовах війни, викликів, да? Що саме, от, як, що бізнес чекає? Да, бізнес чекає можливості вижити під час людської катастрофи людського капіталу. Бо дивіться, об'єктивно, там,
всі ми це вже бачимо, давайте зважимо те, що є у нас на радарі. По-перше, у нас буде 25 мільйонів людей, за оцінками Мілванова, вони робили дослідження, і зменшення майже там на 30% населення. І що найстрашніше, з 17 мільйонів до 12 мільйонів зменшення працездатного населення. Це перший фактор. Другий фактор – у нас страшенна демографічна діра, у нас багато дітей виїхало, у нас страшна деювенілізація. Тобто, умовно кажучи, коли ми кажемо про розбудову комплексу навичок, компетенцій і таке інше, нам треба просто чітко розуміти, що через 5 років у нас, ну, ми будемо битися за молодь, тому що молоді банально просто не буде вистачати. І це проблема, яку ми зараз мало усвідомлюємо, бо що з цим робити, навіть якщо зараз стимулювати народжуваність, то вона все одно дасть нам в працездатну категорію людей тільки там через 18 років. Це біда номер два. Третя біда, страшенна біда – це внутрішні міграції, які зараз активні. І, звісно, 100-кілометрова зона і регіони, які знаходяться в 100-кілометровій зоні від лінії фронту, вони звідти наблюдається дуже масивний відтік людей, які більшість з яких не будуть готові повертатися до місць, бо ну, хтось втратив житло, хтось вважає, що треба для дітей будувати більш безпечне середовище. І це теж величезний ринок, тому що українці, як нація, у нас дуже погана внутрішня мобільність всередині країни. І це біда, катастрофа на рівні на культурних наративів. Ми дуже осьодлі, нам дуже потрібно мати родину під боком, мати друзів, там, побратимів, кумів і таке інше. І ми не готові переміщатись між, наприклад, Житомирською областю і Вінницькою, чи навпаки, для того, щоб знайти собі роботу. Це категорія, це біда номер три. Біда номер чотири – те, що коли закінчиться війна, вона, впевнений, закінчиться і нашою перемогою скоро, ті чоловіки, коли відкриються кордони, які звільняться або з лав ЗСУ, або отримують можливість, вони існує висока ймовірність, що вони поїдуть у Європу. І ми отримуємо з вами ще мінус певну кількість мільйонів працездатного населення, яке нам потрібно тут. Бо дивіться, нам потрібно займатися відбудовою, нам потрібно займатися економічним зростанням. Там є 4 компоненти формули економічного зростання, праця – це один з них. В праці є ще 2 фактори, які впливають. Це employability, тобто кількість зайнятого населення, але є фактор номер 2 – це productivity, тобто продуктивність праці. І от далі ми підходимо до того, як нам на це впливати. Бо якщо, там, наприклад, СКМ, там, підприємство СКМ, ну, це, знаєте, їм трошки легше, ніж іншим, тому що вони мають достатньо велику кількість ресурсу для того, щоб воспроизводити талант для себе. Катастрофа відбувається на рівні малих та середніх бізнесів, які просто не мають таку здатність конкурувати за талант, по-перше, і по-друге, вони не мають здатність оцю репродукцію компетенцій робити всередині. Далі інше питання постає, хто ж має все-таки нести відповідальність за оце працездатне населення. Очевидна відповідь – держава. Держава, ви маєте забезпечити всіх нас як бізнес, значить, цим талантом. Але що відбувається насправді? Насправді відбувається, що ми не знаємо, якого таланту, скільки, в якої кількості нам потрібно протягом наступних 5 років. Чи потрібно нам зараз тренувати 20 тисяч зварювальників, чи ні? Бо у нас зараз змінюється економічний ландшафт регіонів, у нас змінюється економічна карта регіонів через їх закриття. Пане Романе, в Стенфорді сьогодні серед всіх спеціальностей 82% IT. Це для мене був нонсенс. Да? Це ви ж кажете про тренди. Тобто нам треба тренди, куди ми йдемо. Тобто яких фахівців нам треба готувати. А там IT в біології, IT в хімії, IT в напрямках, якісь пов'язані з менеджментом. Тому ви говорите зараз про тренди. Тобто нам треба знати тренди, куди рухатися. Нам не тільки, я зараз скажу, фахівців. що нам треба зробити. Верніше не нам, а Сергію. Сергію треба зробити 2 вправи. Зібрати весь бізнес, який він зможе дотягнутися до кого в Житомирі, і поставити 2 питання. Перше, сказати: друзі, назвіть мені спеціальності, які є критичними рушіями вашої економічної і бізнес-стійкості в рамках вашої бізнес-моделі, просто професії. А по-друге, скажіть, будь ласка, в межах наступних 5 років,
в якій кількості вам буде потрібно яких спеціальностей для того, щоб ми могли створити консолідований план по Житомиру. Чому я не вірю, Геннадій, що ми можемо це зробити на рівні держави? Вибач, але у нас просто немає ресурсу, інтелектуального ресурсу і спроможності зробити таке велике дослідження і потім робити таке централізоване таке замовлення. Тому лідерство, я вважаю, мають брати на себе очільники міста, очільники області. Ні, пане Роман, я тут не згоден, тому що якщо ми перекладаємо цю функцію ще на місцеве самоврядування, то взагалі... А чому ні? Ну, Сергій зацікавлений в цьому? Ми вже 6 років це фінансуємо. Це ж його мотивація зробити зараз квіт. Якраз ми про це проговоримо. Але питання, ви ж зрозумієте, що нам треба тоді, просто від вас я чую, що треба міняти підходи по процедурі державного замовлення на спеціальності. Ні, ви трохи плутаєте. Є процедура державного замовлення, вона на вищу освіту, наприклад. А є регіональне замовлення, яке йде на професійно-технічну, фахову передвищу освіту. Тобто за професіями, спеціальностями нижчого рівня органи місцевого самоврядування, частіше за все, на обласному рівні визначають потребу в фахівцях цієї конкретно взятої області. Тобто саме так має відбуватися, воно так законами передбачено. Рада роботодавців регіональних. Так, хорошо, що бізнес зараз не влаштовує в підході до державного замовлення? Від держави, давайте. Від держави до вищих. Що треба змінити? Бізнес все влаштовує, просто бізнес сам це все робить. Да, просто... Для нас, як для бізнесу, ми нічого в цьому сенсі від держави не очікуємо. Що було б непогано, напевно. Це, щоб ми були не одні. Тобто, наша проблема виключно в тому, як це працює умовно в Британії. В Британії є умовна асоціація підприємств в енергетичному бізнесі, і вона раз на два роки оновлює профстандарт. Разом вони сіли, замовили, сплатили, спеціальні консультанти зробили профстандарт, типу, що енергетичній сфері буде потрібно наступні 2-3 роки. Що відбувається в Україні? Оскільки в нас дуже прийнято сісти разом в індустрії і поговорити, є такий український нюанс, то держава цього просто не може зробити, держава просто не знає. То ми час від часу робимо це самі. Тобто ми пишемо перелік професій, як я сказала, в нас їх зараз 70, з них 20 готує державний профтех, а ще 50 ми подумали і готуємо самі. От. Тому... А можна я питання... Так, пане Романе, закінчуйте, да? Так, я просто скажи, будь ласка, а ми можемо приватизувати всі ці ПТО? Просто розпродати, щоб вони були приватними. От бачите, вже хтось хоче купити навіть. Продаємо. Ні. Дивіться, давайте тут все-таки до місцевого самоврядування. От, пане Сергій, давайте все-таки проговоримо про ваші можливості, наскільки ви можете впливати на освітні процеси. Я поясню, чому. От ми забрали декілька людей з Маріуполя, конструкторів. Прийшов деякий час, вони приходять і кажуть, дивіться, ми все втратили. Тобто будинок, роботу, все, нас прийняли в Житомирі, все класно. Ну, ми починаємо з нуля. І скажу відверто, що ми будемо в Житомирі починати з нуля, що з Варшави. Різниці немає, але старт різний. От що ми можемо дати людям, що ми можемо дати людям з вашого, тобто наскільки освіта може на це вплинути для того, щоб їх втримати, які інші важелі можуть вплинути. І от як ви бачите цей процес, яким чином втримати цих людей, тому що ви ж були на місцевому, на муніципальному форумі, де презентувалося останнє опитування, і 31% з тих, хто є за кордоном сьогодні, сказали, що вони не повернуться. 17 з них думають, і всі інші будуть дивитися на це вже після закінчення війни. Я думаю, що реальна цифра не 30%, а відсотків 70 не повернеться. Я десь місяць назад був в Гауді, тоді ми на початку війни централізовано автобусами вивозили сім'ї житомирян. І там приблизно в мене була зустріч з ними, 20 чим-то сімей. І мами з дітьми навчаються, хтось вже в університет поступив, хто це. І знаєте, дівчинка сиділа, я кажу, а де в Житомирі навчалась це? А, всім задаю питання, коли будете повертатися? Да, ми ще там небезпечно, ми ще це. От якось так раз, і дівчинка сидить така, каже, а я кажу, а де ти в Житомирі навчалася? Вона каже, я в 23-й школі, школа поруч.
Але ж нас там дах там обвалився, це було в 22-му, якщо не пам'ятаю, чи ні, раніше, це, ще, це раніше, в 19-му році. Ні, він, так, да, тоді трошки, але в 22-му році, і ну, там неможливо було навчатися, і так от зараз це, я кажу, стоп. Півтора року, як ми зробили повну реконструкцію, суперсучасна школа на сьогодні, все, вона каже, да, я розумію, що дитина, ну, 14 років чи вже це, вона навіть не слідкує, і мама не слідкує за новинами Житомира. Це каже про те, що вони вже відірвалися, і ну, те, що вони повернуться, шанс дуже-дуже невеликий. І там дуже багато ще інших факторів, вони дійсно побачили переваги Європи, вони там з дітьми були, там в Діснейленді інша сім'я, хтось в Іспанії відпочивав, працюють, важко працюють, все, але при цьому в них є можливість заробити і дати дітям трошки інше. Подивіться іншу проблему, подивіться в цьому році випускні класи. Дуже багато хлопців нема. Чи через декілька днів, чи тижнів після випуску вони поїдуть 16 років. Тому що небезпека, тому що 18 років, і в нас є величезний шанс ще втратити дуже багато цих дітей, які не підуть ні в ПТУ, ні в наші виші, нікуди не підуть. Це теж величезна проблема. Те, що казали про якусь національну стратегію, ми повинні зрозуміти, де ми будемо після війни, скільки нас залишиться, бо ну, абсолютно згоден, абсолютно інша буде демографічна картина, економічна картина, не підуть інвестиції іноземні найближчі роки ні в Сумську область, на жаль, ні в Чернігівську, бо це теж буде от страх оцієї небезпеки. Ми зараз в Чернігові будуємо об'єкт. От, ну, дай Бог. От. І це все складно, да? Коли ми кажемо про професійно-технічну освіту, так, нам 6 чи 7 років також передали почесне право фінансування професійно-технічної освіти, але от, не передали нам право управляти цими процесами. Єдине, що ми змогли, це приблизно було 3 роки назад, ми так змогли зробити, як ми не просто фінансуємо, а надаємо послугу з фінансування, і тоді через це ми зробили регіональне замовлення. Бо ми навіть одне місто в Україні було, яке 3 чи 4 місяці не фінансувало професійно-технічну освіту. Пам'ятаєте, коли міністр освіти казав, Сергій, ну це буде кримінальна справа, ти не фінансуєш 3 місяці, я навіть кошти не заклав, коли нам передали, чому, в нас було 10 ПТУ, в кожному ПТУ було 30% дітей від того, що вони могли робити. У нас були менеджери з туризму, машиністи ЕВМ, ну, дуже багато ну, так, таких, ну, нащо просто викидати кошти. Були спеціалісти міжнародного спеціалісти, права. Да, міжнародного права, да, а в нас вихователь був фізкультурник, 82 роки, да, ну, от, ну, класна робота, і 120 мільйонів гривень на рік викидати з міського бюджету, мені точно було. І от коли Лілія Михайлівна тоді все ж пішла і зробила в рамках міністерства реорганізацію, і ми об'єднали з 10, зробили 5, от ми зразу заклали фінансування, почали фінансувати, потім регіональне замовлення, все інше пішло. Але теж дуже на сьогодні закінчується процес передачі цих ПТУ в місто Житомир. Я думаю, далі буде трошки краще. Але ми беремо бізнес. Наприклад, у нас є Лектрави, це німці, інвестори, які. В нього теж проблема є сировиною. Це дуже такий складний процес. Я кажу, давай так, ти навчиш наших дітей ці справи вирощувати от всі ці рослини. Це достатньо високорентабельний бізнес з точки зору там, сільського господарства. Ти навчиш, ти допоможеш, ти організуєш, а ми тобі дамо спеціалістів. Я це роблю трошки навіть для іншого. Бо коли повернуться хлопці з фронту і дівчата, я згоден, більшість з них може поїхати за кордон, бо хтось буде боятися наступної, може, фази війни, хтось буде не знайде себе на тих зарплатах, які ми будемо пропонувати, і хтось до сім'ї поїде в Європу, і ми можемо дуже багато втратити. Я не вірю в те, що хлопці прийдуть на війні, які там воювали, підуть навчатися там на зварювальника і підуть працювати
на ЗОК. Ну, я особисто в це не дуже вірю. Але я вірю в те, що їх можна навчити потихеньку вести такий особистий невеликий бізнес. Наприклад, висадити 3-4 гектара лохини чи полуниці. Місто може дати грант на там розсаду, наприклад. Якщо ми їх навчимо, землі багато, орендують, батька, там, мати є земля, все. Тоді ми, якщо зробимо таких 200 бізнесів, тоді вже ми можемо зробити якийсь кластер такий невеличкий. Да? І таким чином от розвивати. Все, що пов'язано з енергоефективністю, там, з енергозберігаючими технологіями, з генерацією, все теж. Це ну, супер перспектива для України, бо ми без цього точно нікуди не підемо. Всі ці спеціальності нам потрібні. Пане Сергій, так може, от пан Роман задав питання, тобто, приватизація ПТУ чи місцеве самоврядування дивіться, готове на себе взяти от, координаційну візьмем, роль для того, я щоб не хочу давати нікому поради, тим більше міністерство, вони класні, вони працюють, от тут в мене нема. Але для ПТУ, зробіть як в Фінляндії, дайте ПТУ можливість заробляти кошти. Хто може підказати? Це в Фінляндії ПТУ, якщо воно займається будівельною справою, будує конкретні будинки, і продає, і на цьому заробляє. Сергій, ми прямо ви підійшли до настільки моєго щоденного питання. Якщо ми кажемо вища освіта, да? Ми там рейтинги міряємося, там в вузі, все інше. Дайте безвідсотковий, наприклад, кредит на вищу освіту. Тоді людина подумає, іти навчатися чи ні. Якщо йти, тоді потрібно потім віддавати. За які кошти я буду віддавати. А тоді от термін окупності його освіти – це буде найкращий рейтинг університетів. Все. Ну, тут прості рішення, які працюють у всьому світі, в нас вони поки що не працюють. Дякую. Пане Але Дмитро, от ви прям вгадуєте, куди ми рухаємося. Тобто, ну, я не думаю, що вгадуєте, думаю, що знаєте. В будь-якому, по вищій освіті, те, що ви кажете, от якщо зараз буде проголосований в другому читанні законопроект про зміну системи фінансування вищої освіти, будуть запроваджені, власне, гранти і дешеві кредити для тих, хто не отримав там. Тобто дитина буде не залежати від батьків, бо батька хоче, щоб вона стала спеціалістом міжнародного права, а дитина хоче зовсім інше. І буде залежати обсяг гранту від результатів навчання. Тобто ви гарно склали своє НМТ, ЗНО, отримали великий грант, йдете вчитися. Да. Знаєте, скільки це навчання для вас коштує? Знаєте, вибачте, а то в нас є з Геннадієм Григорійовичем там спільний знайомий, там він в міліції свій час працював, приходить до мене, каже, привітай мене, я поступив в аспірантуру. Я куди поступив? В аспірантуру. Ну, закінчив, все нормально, все дипломи. Да, пані Наталі. Зараз ми переходимо до запитань. У мене прохання, значить, в кого є запитання, представляйтесь і скажіть запитання, до кого ви будете звертатися. Добре? Буквально одна ремарка. Від нас, як від бізнесу, про що ми можемо просити місцеву владу? Ну, насправді ми про це говоримо, ми з паном Дмитром про це говорили. Чого не вистачає з точки зору профорієнтації, тому що великі інформкампанії – це класно, але не вистачає чогось, типу, таких дуже структурованих днів кар'єри, дуже намаціальних, конкретних фізичних речей, де діти можуть прийти і поторкатися, що це і як це. Те саме по військовим. Ми дуже багато, в нас є великий проєкт, називається «Серце Азовсталі», ми прицільно працюємо з захисниками Маріуполя, 12 тисяч. Я можу сказати, що це супер, ну, по-перше, дуже невелика частка з них готова йти в підприємці. Вони намагаються, в них не вистачає великої кількості скілів. Якщо ви будете тут думати, їх потрібно вчити маркетингу, ну, тобто, в них немає з цієї бази. Але 80% з них не готові йти туди, де вони були до війни, це точно, вони в пошуку. І вони розгублені. І коли ми з ними говоримо, ну, а що ви хочете, вони кажуть, так багато можливостей, бляха, ми не можемо визначитись. Єдине, що працює по-справжньому, це коли ми їм даємо можливість поторкатися ось цього, прямо на підприємстві, ось цього і ось цього. І от що реально було б класно з точки зору профорієнтації і переселенців, і перш за все дітей, військових і переселенців, це якісь, я не знаю, як вони мають виглядати, але ми їх там всередині себе називаємо День кар'єри, і ми сподіваємося, що от в наступному році ми зробимо великий в Києві, якщо він буде успішний, було б непогано в інших містах. Дякую, пані Наталі. Дякую, пані Наталі. Значить, тепер скільки у нас часу залишилось до кінця панелі?
20 хвилин, супер. В мене прохання, от звучить запитання, так, всі, хто хоче дати додаткову відповідь, не тільки до кого звертаються, я просив би також додавати інформацію. Прошу. Мене звати Ксенія Лавріна, і я громадський діяч, і також маю приватний заклад освіти, який називається Тетофе, тут в Житомирі. Але в мене не настільки запитання, скільки декілька пропозицій до кожного із спікерів. Тому що тут якраз є і влада, і наше міністерство, і бізнес. Дивіться, поки ми говорили під час панелі, у мене є декілька ідей, як ми можемо вирішити ті чи інші питання. Перше, ми маємо зрозуміти, от те, що ви казали про Оксфорд чи Стенфорд, що IT. Пам'ятаєте, як ми сприймали англійську мову? Ну, спочатку це для нас, ну, еліта, да? Англійська мова буває тільки там, ну, там в якихось вибраних закладах. Зараз англійська мова є must-have. IT для кожної людини зараз має бути, ну, must-have, тому що ми переходимо у світ діджиталізації. Тому спеціальності завжди мають мати, ну, під, ну, апгрейд IT, да, під собою. Якщо ми почнемо з середньої освіти, я вважаю, що ми маємо взяти за приклад досвід Оптіми альтернативної школи, да? Досвід Сугати Мітри з його школою у Хмарі. І для тих, ну, так, коротко. Перше, у кожного учня має бути свій електронний кабінет для онлайн-освіти. Тобто, в принципі, все має бути цифровізовано. Другий момент – молодша школа і дошкільна освіта має побудовано бути на тому, щоб навчити дитину керувати своїм часом, особистою ефективністю і мати нестандартну логіку, да? Тобто вміти нестандартно мислити. Це три навички, які дадуть їй потім можливість навчитися будь-чому, що їй потрібно. Ну, погодьтеся. І нам не треба витрачати час перші 5 років освіти на те, щоб вузько спеціалізувати або навпаки давати широкий спектр наук, які вони мають знати. Беремо приклад Європу, ту ж саму Францію, Фінляндію, Норвегію, скандинавське виховання. Вони до 5 класу що роблять? Вони саме те й роблять. Вони вчать проєктному менеджменту, вони вчать тайм-менеджменту, вчать, як користуватися знаннями, як використовувати IT для того, щоб потім навчитися. Так от, якщо ми будемо говорити про те, як будувати освіту, то її треба цифровізувати в першу чергу. І це моя перша пропозиція. Друга пропозиція – до кінця середньої освіти не вимагати у дітей знати багато вузькопрофільних предметів. Після вже хай-скулі, да, ми маємо вже визначатися з профілем. І як це відбувається? Ось тут якраз те, що ми робимо практикою у вищих навчальних закладах, має бути практика у старшій школі. Найбільший запит в Україні, якщо ви зайдете на купу форумів, дайте роботу 12 років дитині, хоче підзаробити. Тобто практика. У нас немає в державі можливості дітям з 12 років підзаробити. Співпраця з бізнесом. Я навіть більше скажу, стільки обмежень сьогодні для роботодавців, для того, щоб залучити дитину до 18 років. Так. Ні в 12, до 18 років, для того, щоб йому забезпечити умови і дати йому можливості практики. Як власник дошкільного закладу, я скажу, що помічник вихователя не має бути 18 років. Діти, які 13, 14, 15, легко впораються з цією роботою. Далі, стосовно співпраці бізнесу і освіти. Я вважаю, що державні заклади, вони мають бути державними рівно на 20%. Тобто 20% фінансування держави, а далі от той рейтинг, про який ви говорили, тобто дати можливість бізнесам дотації, якщо вони вкладають свої гроші в бізнес. Тобто фінансувати університети. І якщо бізнес буде обирати заклад, він буде обирати як? Якщо він має звідти собі певну вигоду, правильно? І якщо він буде мати звідти кадри. Якщо туди підуть бізнеси, значить, ось вам і рейтинг, значить, це вам потрібно. І не треба буде тоді змушувати бізнеси, приходити і казати, скільки кадрів вам треба через 3-5 років. Ще один момент, вищі. У нас зараз практика така, що через 3 роки дитина вже повноцінно, студент може йти працювати. Але насправді, що ми отримуємо після вищу? До нас приходять спеціалісти, які що говорять? Ну, ви всі молодці, але це геть різне. Тобто бізнес і освіта – це два паралельних процеси, які не перетинаються. А нам треба зробити так, щоб вони перетиналися, розумієте? А це означає, що сама структура вищої освіти має бути побудована так, щоб другий курс була обов'язково робота. Тобто дитина, студент вже має обов'язково працювати. Ну, дуальна освіта. Так, так. Далі, я хотіла б ще сказати стосовно профтехосвіти. Якщо ми говоримо про державу, я б хотіла запропонувати Міністерству освіти зробити широкоформатну рекламу маленьких
профосвіт, які не є популярними. Що зараз популярно? Спитайте у будь-якої молоді. До мене приходили студенти. Що вони хочуть? Щоб було чисто, було багато грошей і мало зусиль. Чому? Тому що ми дали багато можливостей і пріоритетам дітям під час освіти, але ми не дали розуміння дисципліни і вимог сучасного світу, що воно вийдуть і далі 80% не зможуть себе знайти через це. Да? Тому що не все буде чисто, не все буде легко. Працювати треба. І бізнеса зараз кажуть, працювати треба дуже багато. До чого не готові наші діти? До розчарувань. У нас зараз іде позитивна освіта. Ти молодець, ти зробив це, ти зробив то, ти умнічка, почекайте. Але наш бізнес – це сукупність форс-мажорів. Це сукупність фейлів, да? І якщо ти не зможеш після них встати, ти закриєшся. Купа бізнес-стартапів закривається через 3 місяці від їх заснування. Чому? Вони не витримують перших випробовувань. Да? І якщо ми згадаємо Джона Ванейкена, це з Силіконової доліни, да? Каліфорнійського бізнесмена і бізнес-ангела, він завжди казав, ніхто не вчить наших студентів відкрити їм мозок, почистити і сказати, що, друзі, чого ви тут взагалі? Вам тут не місце, тому що ви не здатні зробити це. І він постійно через виклики це робив. Ми не робимо цих викликів, розумієте? Ми їх не робимо. І стосовно вчителів і їх мотивації, я вам як вчитель скажу. Якщо ми говоримо про те, що у нас вчитель і швець, і жнець, і надудій, і грець, і перед ним ще купа бюрократії, яку він має робити між молотом і наковальнею, то він не буде вмотивований ні за які гроші це робити. Майбутнє України через приватну освіту, тому що приватні заклади мають теж мати дотації і мають бути експериментальними майданчиками введення деяких реформ державної освіти. Ми можемо на них пробувати. Дайте їм цю можливість, співпрацюйте з ними, допоможіть їм масштабуватися і створюватися, тому що зараз для приватної освіти, я вам як власник приватного закладу скажу, невеликі і дуже обмежені. І вибачайте, що так багато часу, просто у вас багато тем, ви піднімалися. Ми встигли прокоментувати. Да. Реклама жінок-шахтарів. Пам'ятаєте, десь пару місяців тому був класний ролик стосовно того, перший раз жінка спустилася під землю як шахтар. Да? Шикарний ролик, який пропагує жінкам чоловічу професію. Так от, чому б не згадати про те, що так, чоловіки поїдуть, а жінки лишаться. Тож давайте профтехосвіту чоловічого спрямування, да, як звикла, рекламувати для жінок. Дайте їм можливість відчути якість. Ну, чому це важливо, чому вони можуть туди піти. До того, щоб середня освіта, вчителі були мотивовані, перше, зніміть з них зайве навантаження бюрократію, дайте їм гідну зарплату і дайте їм так, щоб вони мали свої години на свій предмет в достатній кількості, щоб робити з дітьми проекти, щоб у них був настрій щось робити. Дякую, дякую. Ну я прошу підтримати. Ви взагалі для себе не розглядаєте роботу в уряді? От скажи. О, бачите. Да, я прошу нам такі потрібні оплісками виступаючи, тому що в принципі запитання зали це завжди дефіцит. Прокоментувати хтось хоче? Я дуже коротко, якщо можна. Щодо навчання і паралельно роботи, по-перше, щодо вишів, я дуже хочу там сфокусуватися, що все, що кажу я, воно про вищу освіту, яка прикладна. Бо є ще вища освіта класична, і там, безумовно, все по-іншому. Умовно, філософи, і так далі. Да? Тобто, тут потрібно щодо вищої освіти дуже обережно. Але коли ми говоримо про прикладну вищу освіту, я казала про Мединвест політехніку, там закладений саме принцип дуальної освіти. Принцип дуальної освіти – це принцип, коли виш працює таким чином, щоб студенти все, що вони отримують в теорії, підтверджували на виробництві, на практиці. Це принцип дуальної освіти. Це один коментар. І ще коментар щодо дітей, профорієнтації. Взагалі тема профорієнтації, як мама 4 дітей, в мене 2 дітей вже дорослі, одні ще 15. Я можу сказати, що профорієнтація у нас взагалі як традиція відсутня, і це величезний суперкласний напрямок, з яким можна працювати. В мене старша донька взяла ГПР, тобто рік між школою і університетом, і працювала. І вона попрацювала в 3 або 4 місцях, вона точно вирішила, чим вона хоче займатися саме за цей рік, тому що вона була супер розгублена. А друга донька пішла в університет, який називається Liberal Arts, в нас так працює УКУ і так працює Могилянка. Це університет, де ти вступаєш не на факультет, а в університет. І ти набираєш різні кредити, торкаєшся різних
факультетів, різних спеціальностей, і вже під час навчання вирішуєш, що ти хочеш робити. Напевне, є ще якісь штуки, але тема профорієнтації як культури, релігії, практики, вона офігезна. І це, напевно, також можна робити. Але дітям потрібно дати помацати, так чи інакше. І от без помацати нічого не вийде. Це пропаганду ми можемо просто привести дитину туди, куди нам потрібно, а не туди, куди їй. А бажано знайти... Пам'ятаю, це вже маніпуляція. Це вже пропаганда, це коли ти переконуєш. А коли ти маніпулюєш, щоб дитину відправити туди, Ні, тут важливо, щоб вона пішла куди нам потрібно і їй потрібно. Знайшла ось цей перетин. Тут ось про що. Я хочу сказати, що у нас фокус на дітях – це важливий фокус, але у нас є інший стратегічний пріоритет – це літні люди. І ми маємо жінки, скажімо, неактивні жінки, які, наприклад, яких треба повертати у активну економічну зайнятість і знаходити для них стимули, щоб вони поверталися до ринку праці. Але літні люди, як зробити їх, як навчити їх новим компетенціям, як створити їм гнучкість мислення, наступні 20 років. Ми маємо вирішити декілька питань. По-перше, дати можливість людям виходити, або мотивацію, давайте так, не можливість, а мотивацію, виходити на пенсію якомога пізніше. Нам треба створити інфраструктуру, залучати їх до економічних процесів якомога довше, щоб не було так, що 50 років і жінка вже на пенсії сидить. Ну, тобто нам, вибачте, як Україні, як економіці, кожна людина зараз буде на вагу золота, тому не тільки молодь, а й потужний фокус на літніх людей. Пане Роман, я вас абсолютно підтримую. В лютому місяці був на економічному форумі в Токіо, так, і перший раз столкнувся з антиейджизмом. А коли тобі кажуть, просто в очі, 50 років, це до 50 років взагалі на тебе не дивиться, як на менеджера. Чому? Тому що в тебе немає досвіду, в тебе немає нічого, тобто ти можеш почекати ще. Тобто початок взагалі активної такої діяльності починається після 65. Довголіття, але я з іншого скажу, результат в економіці просто шалений. Чому? Тому що 84 роки це практично середня тривалість життя. 100 тисяч вже за 100 років перевалило вниз. Тобто у них демографія збільшується не за рахунок збільшення народжуваності, а збільшення того, що продуктивний вік життя практично зростає. Да, тут я вас абсолютно підтримую, і я скажу, що от саме освіта 50+, це нас буде дуже важливо, саме перекваліфікація, перенавчання, ну, знайти можливості для людини, що вона може в цьому віці робити більш ефективно. І я скажу, мені дуже сподобалось питання щодо електронного кабінету для наших дітей. А от мене цікаво, тут у нас дуже багато освітян середньої школи, а от якщо дитина буде навчатися погано в школі, а в неї електронний кабінет, вона заходить в оптиму і здає все не відмінно, що тоді? От що тоді? Як тоді буде? Да? Тобто в неї в оптимі все супер, да? А в комунікації з викладачами в школі, мабуть, не все супер. А, є, так? Да? Ну, електронний кабінет мені сподобалася історія. Це така диверсифікація практично. Ні, дивіться, в нас в багатьох школах є там електронні журнали, електронні щоденники, ми це впроваджували, і ми розказували вчителям, що набагато легше вам буде працювати. Ну, вони працюють, і в ітогі вони працюють і в паперовому, і в електронному. Ні, це просто їхнє власне рішення. Це можливості дитини прямо текст, де написано, що вони можуть користуватися лише тим, чим вони хочуть. Можуть обрати лише електронний і користуватись лише ним. Я можу вам навіть показати сотні шкіл, які користуються лише електронним. Це питання було інструментів, електронних інструментів, які і грамотність електронних інструментів користування, а це питання диверсифікації. Тобто це питання в тому, що якщо я не можу знайти спільної мови, то я можу завжди мати альтернативу. От я так почув цю історію. І у нас ще одне запитання, будь ласка. Доброго дня. Дуже мало часу залишається. Доброго дня, мене звати Сергій Купринюк, я підприємець, я житомирянин. Дискусія дуже потужна, всі про роботу, про студентів, про людей, які мають працювати. Я хочу звернути увагу на дитячі садочки і на початкову школу.
Всі ми знаємо, що основа наших дітей, в кого є маленькі діти, ті розуміють, закладається в дитячих садках. Я до пана Дмитра, якщо ви знаєте, яка зарплата у співробітників от наймолодшої ланки, ті, хто виховують 3 плюс дітей, скільки вони заробляють в місяць грошей? Плюс-мінус. До 10 тисяч гривень, до 10, ще ставка. А то і 7, да, ну, ще до підняття мінімальних ставок були зарплати по 5 тисяч гривень в людей, які на собі тягнуть 20-30, вибачте, шпінгалетів трьохрічних, чотирьох, які, від яких голова стає трикутною до кінця дня. І от в мене питання по мотивації цих людей. А як взагалі ми розраховуємо отримати якісних виконавців, думаючих співробітників в майбутньому, якщо ставлення до них, до маленьких ще, ну, відповідно, на жаль, мотивації цих людей, які їх виховують. Як змінити ситуацію? Як змінити ситуацію? Я думаю, що ці викладачі, ну, чи вихователі, вони мають отримувати зарплату в рази більше, в рази, 20-30, можливо, я не знаю. Це має бути порівняння до медицини, тому що ми ж довіряємо медикам, да, вони нас лікують. А ми не довіряємо викладачам, вихователям, які вкладають основу, вони виховують наших дітей. Ви думаєте, ну, що вони отримують нижчі зарплати, тому що ми їм не довіряємо? Ні, тут питання більше до мене, бо фінансування зарплат – це повноваження місцевого самоврядування. Я спробую вам відповісти на це запитання. Ну, по-перше, ми за інтенсивність робимо доплати від міста. Це ми фінансуємо помічників вже роки два чи три, да, якщо не помиляюсь. От. І третє питання. Нема в групах 20-30 дітей. Зараз і до війни. Я вам скажу, відсоток відвідування дитячих садочків на рівні 60%. Це перший момент. Я цифри всі в голові дуже добре пам'ятаю. Третій момент. По фінансуванню на дитину, по дитячим садочкам і школам Житомир номер один в Україні. Можу підтвердити любими розрахунками і показати всі міста. Знаю, скільки кожне місто на дитину закладає. Це третій момент. Четвертий момент. А скажіть, будь ласка, як виховують в садочках, як з'являються таланти і справжні громадяни своєї країни в Німеччині, в Нідерландах, в Ізраїлі? Яка там система дошкільної освіти? Я не Ніхто відповів. Соплі не витирає, вибачте. Обід з собою приніс, поїв. Якщо ні, то ні. В 3 години дитину забери. Це не наше питання. Ми будемо грати от в Радянський Союз, ми ще дуже довго будемо витрачати і на таку систему неефективно кошти. Я не кажу, що це потрібно робити зараз і сьогодні, але тут треба теж нам трошки змінювати ситуацію. Я перепрошую, зараз багато людей було в Європі, враховуючи обставини, і дуже всі в лапках зраділи, яка там медицина, яка там освіта, які там послуги адмін, як там працює банківська система, як там працює мобільний зв'язок, інтернет і так далі. І всі сказали, що Україна найкраща, правильно? Тому я не хочу, щоб ми в багатьох моментах рівнялись саме на європейський досвід, тому що у нас краще. І чому акцент на маленьких дітях роблю? Ну, тому що там все закладається. І перші, другі, треті, четверті класи. Коли в мене тьоща, вона викладач, але вона вже має радянський той от досвід і вік, і відповідно їй тяжко, але приходить молодь, викладачі, які взагалі не вмотивовані працювати так. Тому тут, знаєте, ми йдемо Можна я дам відповідь? Окей. У нас це потребує просто революційної історії. Чому? Тому що в свій час, ще там 5 років тому, була взагалі готова така концепція рішення, коли саме дошкільні заклади повинні були перейти на систему фінансування дитини. І гроші ходять за дитиною. От народилася дитина, 3 роки їй настало, їй виділяються кошти, вона вибирає, куди вона йде.
Це привело до шаленої послуги саме приватних дитячих садочків, тому що зараз у нас так виходить. Та дитина, яка пішла в муніципальний садочок, муніципалітет фінансує цей заклад і витрачає кошти. Дитина, яка пішла в приватний садочок, вона витрачається, вона тільки платиться саме за кошти батьків. В Житомирі ситуація, яка краще. Чому? Тому що за рахунок муніципалітету фінансуються і приватні школи, виділяється додаткова субвенція. Да. Так, ми але вже 5 років фінансуємо, даємо субвенції на приватні школи. І на приватні школи. Але от з інклюзів 3 рази більше даємо субвенцію. Да, але систему, яка повинна... Тобто, поки не з'явиться, що саме батьки своїми коштами, своєю дитиною голосують за певний рівень закладу, а заклади почнуть боротися за вихователів, тому що їм треба їх підтягнути і здати зарплату більше, от тоді все зміниться. А поки воно регулювання в тому, що ми фінансуємо стіни, а потім фінансуємо, ну вибачте, комунальні витрати, а потім вже фінансуємо зарплату, воно нічого не зміниться. Тому тут треба все-таки, ну звертаюся там до державного органу, який формує політику, я розумію, що у вас багато питань, але це питання теж важливе. І це стосується і позашкільної освіти. Дуже важливо, щоб кошти ходили за дитиною. Хоче дитина займатися там музикою, нехай йде, принесла ваучер, хоче футболом, нехай йде, приватний, комунальний, нам все одно. От тут потрібно змінити, щоб кошти ходили саме за дитиною. Я хочу подякувати нашим панелістам. Алло, перепрошую. Так, дуже коротке питання, бо розумію, до пана Дмитра. Я співзасновниця онлайн-школи для дітей, які вже за кордоном, українські, виїхали, але більше не навчаються в українських школах, тому що є потреба в тому, щоб вони зберігали цей автентичний контакт зі своєю державою. І у нас школа від 9 до 16 років, викладання мультидисциплінарних предметів, саме нестандартно, мова, література, культура і мистецтво. Для чого? Якщо вони зараз навіть не повернуться, як пан Сергій казав, вони не зацікавлені. Але за 10-15 років ці люди будуть входити, голосувати. Ми бачимо, як система голосування впливає на все, що у нас. Дати виділити кошти, виділити з міжнародних фондів. У мене питання до вас, які у вас взагалі, чи є ця ідея контакту своїх людей, ну, своїх дітей, які зараз там, бо от хтось сказав, ми вже з ними там втратили контакт, і ми на них, а ми їх виловлюємо. І в тому числі хочу зазначити, велика проблема навіть цих дітей з діаспори, тому що їх уже виховують, у них теж немає потоку свіжих і нових знань і джерел. І якщо у вас є певні програми, бо ми ну, це робимо своїми силами, подаємося зараз на гранти, да, тому що це велика і це потужна насправді система, і батьки дуже зацікавлені для того, щоб ну, долучатися і тримати. Якщо не вони можуть дати, то тримати цей зв'язок. І є навіть ті, хто народився вже там в Штатах, в Нью-Йорку, будь-де, не знає мови. Мову вони отримують українську лише від батьків та мама, і вони приходять до нас, бо ми запустили, у нас є викладачі, які можуть викладати там англійську і українську. І є на це попит. Дякую. Is not shortest. Зрозумів. Дивіться, ми ще рік тому вирішили, що для дітей за кордоном треба зробити окрему взагалі програму, в якій, яку можна обрати, можна її не обрати, тобто можна вчитися по повній програмі, це зрозуміло, а можна обрати от таку спрощену програму, в якій є лише компоненти, яких, скажімо, не вистачає в програмі іншої країни. Оскільки в більшості країн світу, в переважній більшості, загальна середня освіта є обов'язковою, тобто діти, які знаходяться там в Португалії, в Німеччині, вони так чи інакше мають піти в школу, вчитися там, де вони знаходяться, то для них є доступний оцей компонент. Вони можуть бути зараховані в будь-яку школу в Україну, в тому числі в таку онлайнову або ту, яка надає таку послугу. І фактично їх навантаження буде приблизно 6 годин на тиждень додаткових до тієї освіти, яку вони здобувають десь за кордоном. Ці додаткові 6 годин – це буде історія України, громадянська освіта, українська мова, література і так далі. Зараз ми підходимо до такого другого етапу, коли нам треба вже
це трансформовувати. Ну, тобто не просто цей якби калаш, який ми зібрали для дітей, сказали, окей, оце для дітей, які за кордоном знаходяться, будь ласка, можете це викладати. Нам треба під це робити якісь окремі вже підручники, окремі навчальні матеріали, посібники і так далі, саме для дітей, які знаходяться за кордоном. Оскільки, і тут у нас далі виникає багато дискусій, насправді, можу поділитися власною думкою. Тобто, я вважаю, що якщо діти вже знаходяться в Німеччині, то цей компонент, він має бути набагато менш академічним наш. Тобто, ми маємо це продати їм, як цікаве якесь кіно про Україну, як якийсь такий героїчно-ліричний епос про те, що тут відбувається, відбувалося раніше, чому ви маєте пишатися цим, ну, своїм походженням і так далі. Тобто, це не має бути от підмети, присудок, і от контрольна робота, і от там... Це чудово. Я вам дуже вдячний за вашу роботу. Дякую. Да, дякую. Я дуже швидко додам. Києво-Могилянська академія в цьому році буде робити інтервенцію в 4 країнах по здачі ЕМНТ. Ну, ми йдемо за абітурієнтами вже в Європу. Ми не розраховуємо тільки на Україну. Ми вимушені це робити. Ми в минулому році поставили умову викладачам. Хто не повертається до певного часу, ми звільняємо. Ми не можемо їх звільнити. Наші викладачі сьогодні витребовані в усіх світах, в Берліні, в Варшаві, в Гамбургі. Вони їх розберуть просто. Тому ми вимушені адаптуватися до тих умов, які є. І ми будемо йти з інтервенції за нашими дітьми, за нашими абітурієнтами. Да. Я закінчу. Я тільки хотіла сказати, що якщо можна до онлайну ще додавати якісь недільні школи там, бо я не знаю, в якій формі. Це було дуже допоміжним, тому що запит величезний, а ну, пропозиції нуль. Це от моя молодша донька, вона в Берліні, і ми зробили декілька спроб, нічого не знайшли, ну там якось самі вирішуємо. Це один день на тиждень. Я дуже коротко хотіла сказати щодо нерухомості, от цієї пустої, яка залишається, ну, в тому числі у Міністерства освіти і так далі. Мені здається, це велика можливість, коли ми кажемо, от неефективно, комунальні і так далі, це велика можливість помислити, а що на місці цієї нерухомості можна зробити разом з громадами. Ми в Дніпрі взяли 3 гуртожитки, їх зробили реновацію, зробили з нього соціальне житло для переселенців з Маріуполя. І донори дуже непогано, ну, дуже добре насправді зреагували на цю пропозицію, буде ще одна черга і так далі. Але насправді соціальне житло – це для гуртожитків класна історія. А що робити? І от помислити, пошукати донорів, пошукати інвесторів, можливо, центр освіти для літніх людей або щось таке – класна можливість. Дякую. Дякую, шановні колеги. Я вважаю, що Житомир – це місто ідей. Місце, де народжуються ідеї, місце, де імплементується ідея і місто, яке може показати Україні, яким чином треба рухатися. Я хочу від вас всіх подякувати Роману Боднару, Дмитро Завгородньому, Сергію Сухомліну і Наталі Ємченко. Дякую вам за те, що ви уважно слухали, задавали питання, і для нас це дуже важливо. І модератору Геннадію Зубко дякуємо дуже за чудову дискусію.